всі запрошені прибули. Це говорить про те, що епопея із Романівським цегельним заводом вже давно не новина для тамтешніх працівників. Неоднозначні події на підприємстві майже норма і трапляються там ще чи не від початку 2000 року. Чому завод практично визнано банкрутом, а власник не в змозі владнати ситуацію, намагаються з'ясувати районні очільники. Товариство «Ромбудкарам» призупнило виробничу діяльність у 2009 році, звільнивши всіх працівників і при цьому не розрахувавшись з державним підприємством «Романівський цегельний завод» за орендоване майно. Райдержадміністрація намагається вирішити питання оренди майна на даний час, проте виникають непорозуміння з майном цього підприємства. Коли була порушена справа про банкрутство, я був призначений арбітражним керуючим. Були докладено максимум сил для того, щоб зібрати в кучу це підприємство. На протязі 4 місяців вдалося знайти інвестора, який був представником із Одеси, і почав запускати підприємство. До жовтня місяця цього 2003 року завод запрацював. Але враховуючи, що в них не вистачило оборотних коштів, вони змогли оплатити електроенергію і газ, і завод зупинився. Тим часом нові інвестори готові взяти підприємство в оренду. Та кажуть, зробити це не так вже й легко. До сих пір там не проведена інвентаризація, відтак і немає чіткого розмежування державного та приватного майна. Втім, це не привід для його розбазарювання та демонтажу самого заводу, переконані посадовці. Ми повинні зараз провести і дати правову оцінку продажу цього майна, законності проведення аукціону. Чи потрібно було згоду Фонду держмайна і Міністерства промислової політики, і чи не порушені в цьому плані і інтереси податкової інспекції. Ми вирішимо питання щодо можливості заявлення позову і повернення в державну власність цього підприємства. Мені спадає на думку, що тут в цьому процесі за останні 5 років доведення цього підприємства до банкрутства прослідковується незрозумілий нетішинський слід. Ми обов'язково візьмемо це питання на особливий контроль. Це принципове питання. Ми піднімемо дуже багато чого, якщо я побачу, що сьогодні хтось працює проти діючої влади. Тетяна Прискар, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.